Депутати збільшили чисельність української армії. Тепер цифра може сягати 250 тисяч. Раніше було до 184 тисяч. Крім того, День захисника України 14 жовтня зробили вихідним. А ще у першому читанні підтримали відкриття даних реєстрів і держзакупівель. За ним українці отримають вільний доступ до даних реєстрів юридичних і фізосіб, телекомпаній, генпланів міст і держзакупівель. Інформацію мають розміщувати у мережі на спеціальному сайті.